Шановні харків'яни, жителі міста та області, я хочу звернутися до вас з приводу евакуаційних заходів. У нас триває 42-й день війни, день героїчного протистояння окупантам. Звичайно, що загрози потрапляння снарядів, пострілів, градів, смерчів до житлових будинків, житлових районів, житлових кварталів міста Харкова та області не минула. І, звичайно, що кожен із нас почуватися у повній безпеці не може наразі. Однак рішення щодо централізованої евакуації міста Харкова наразі не приймалося. Ми будемо централізовано евакуйовувати ті міста за погодженням зі Збройними силами України. Зокрема, наразі це Ізюмський напрямок, місто Лозова, місто Барвінкове, для того, щоб унеможливити та за можливості скоротити жертви серед мирного населення у випадку перенесення театру бойових дій саме на території цих населених пунктів. По місту Харкову я хочу закликати всіх громадян і запевнити, що всі наші служби, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Національна поліція, працюють у штатному режимі. Всі знаходимося на місці. Обласна військово-цивільна адміністрація також знаходиться на місці. Мерія також знаходиться у повному складі на місці і забезпечує функціонування критичної інфраструктури. Повірте, ми наближаємо нашими діями щодня нашу перемогу. Я хотів би повідомити вам ще більше гарних новин із нашого фронту, успіхи наших Збройних сил на Харківщині. Однак поки що цього з об'єктивних причин зробити не можу. Чекайте, повірте, ми наближаємо нашу перемогу щодня. Щохвилини нашими спільними діями. Перемога буде обов'язково за нами. Тримаємося і зберігаємо спокій.